Волонтер Олександр Боурін каже, сьогодні передали два пікапи військовим, які боронять небо над Хмельницьким. Для наших військових потрібні автомобілі типу пікап. І, на жаль, в Європі вже їх дуже мало. Тому шукали автомобілі в Німеччині. Один автомобіль був пригнаний з Німеччини, буквально вчора переїхав кордон і вже сьогодні він знаходиться тут. Другий автомобіль був придбаний в Польщі. Зроблено ТО, поміняні масла, фільтра, стоїть зимова гума. І в технічному гарному стані автомобілі. До збору коштів долучилися навчальні заклади міста, розповідає директорка Хмельницької початкової школи номер 1 Тамара Газда. Протягом першого семестру ми провели 28 ярмарків, на яких зібрали 280 646 гривень. Це загальна сума нашого внеску, і ми змогли купити автомобіль, на який ми, власне, збирали разом з захистом об'єднання волонтерів. Долучились всі тисячі учнів нашої школи. Наша школа зібрала на генератор та на наш автомобіль. Ми робили снеки, кис, пудрою цукрований, ми робили попкорн, желе, виноградне, яблучне, ми допомагали малюнками, ми робили лотереї, збирали на кутю нашим захисникам. Від всіх хлопців хочу подякувати насамперед маленьким діточкам за те, що вони долучилися, попрацювали, поспівали, поколядували. Зібрали кошти. Ви самі бачите, що пташки літають кожну ніч, кожен ранок. І куди вона сьогодні прилетить, ніхто не знає. У багажних відділеннях пікапів встановлюватимуть зброю для збиття повітряних цілей, каже військовослужбовець на псевдобороду. Різне обладнання, яке буде допомагати для виявлення повітряних цілей і супроводження. Даний автомобіль, на мою думку, буде себе дуже гарно поводити на бездоріжжі і виконувати доцільно свої обов'язки. Цей автомобіль буде виїжджати на вогневі позиції для відбиття повітряного простору нашої області. Це будуть поля, бездоріжжя. За словами волонтера Олександра Боуріна, триває збір коштів на третє авто. Загалом на благодійних ярмарках діти з різних навчальних закладів Хмельницької громади зібрали 500 000 гривень. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.